Хотів би підтримати колегу Гопко і теж попросити включити до порядку денного до розкладу пленарних засідань Верховної Ради восьмого скликання в період з 5 по 9 грудня проект постанови Верховної Ради про звернення Верховної Ради України до демократичних держав світу щодо визнання Голодомору 32-33 років в Україні злочином геноциду українського народу. Нам треба домагатися визнання це як геноциду українського народу на зразок Голокосту. І тут треба мати національну гідність і національну позицію. Верховна Рада має її продемонструвати.